Мої вітання в ефірі «15 хвилин з міським головою». Традиційно спілкуємося з Олександром Семчишиним після чергового сесійного засідання. Про ключові питання, що підтримали депутати, піде мова далі. Олександре Сергійовичу, вітаю вас. Вітаю, вітаю наших шановних телеглядачів. Кілька питань порядку денного вже не вперше стосувалися підтримки учасників АТО та їх родин. Які новації запровадили цього разу? Ну, я, власне, перед тим, як ми проаналізуємо безпосередньо все, що проголосували, маленький такий коротенький акцент зроблю на безпосередню роботу під час пленарного засідання усього депутатського корпусу. Мені вчергове, насправді, дуже приємно відзначати, що сесійна зала Хмельницької ради – це місце конструктиву, діалогу і позитивних рішень. Фактично, до обідньої перерви ми ухвалили в такому хорошому, якісному, швидкому темпі майже сотню рішень. Причому проголосували усі рішення, які виносились на сесію міської ради. Причому голосували, знову ж таки, не якоюсь там умовною більшістю, а фактично усією сесійною залою. Це демонструє хорошу, якісну, злагоджену роботу, конструктивну роботу усіх людей, яким громада довірила представляти їхні інтереси, міського голови і кожного з депутатів. Якщо ми, власне, керуватимемось такими принципами і надалі, і не дамо нікому розхитати ситуацію, то місто Хмельницьке від того буде тільки-тільки вигравати. В порівнянні, скажімо, з багатьма іншими містами, де йдуть неймовірні якісь протиріччя, дебати, скандали, ми демонструємо хорошу якісну роботу, і так, власне, повинно бути і надалі, тому що це робота на користь інтересів громад. Дійсно, одним з найважливіших, напевно, що рішень було вже теж чергове рішення на підтримку наших військових, які захищають Україну. Програма підтримки військових частин, як підшефних, так і непідшефних, це, знову ж таки, вже чергове голосування. Ми 2 роки поспіль виділяли кошти з міського бюджету на покращення матеріально-технічної бази, на придбання обладнання. Ну і вже на новий 2018 рік аналогічно підтримали, проголосували без будь-яких дискусій. Фактично, майже одностайно програму підтримки наших військовиків. Це і 8-й полк спецназу, це і 140-й центр спецоперації, це і Нацгвардія, це і наші безпілотчики, це і інші військові частини, на які ми виділятимемо кошти з міського бюджету, окрім того, що ми надаємо їм різноманітні пільги і, скажімо, іншу допомогу. Кошти підуть на покращення матеріально-технічної бази, ну і на придбання нового обладнання для того, щоб українське військо, принаймні ті військові частини, які в місті Хмельницькому, ставали все кращими і ефективнішими. Також на сесії затвердили програму поводження з твердими побутовими відходами. Чи стане вона поштовхом для будівництва у місті сміттєпереробного заводу та загалом вирішення проблеми зі сміттям? Безпосередньо сама програма – це тільки один з кроків і один з механізмів стосовно наших кроків у вирішенні проблеми зі сміттям. Це не тільки сміттєпереробне підприємство, це, власне, і, скажімо так, так звані шкідливі відходи, акумулятори, батарейки, лампи розжарювання, резина автомобільна. Це і популяризація роздільного збору сміття, це і впорядкування діючого сміттєзвалища, це, скажімо, і дійсно вже кроки по створенню і по будівництву сміттєпереробного підприємства. Програма – це механізм, він однозначно нам був потрібен для того, щоб далі втілювати кроки. Ну і хороша, якісна програма, вона сприятиме виконанню поставлених перед нами завдань для того, аби місто мало, скажімо, і доволі таки нормальне якісне сміттєзвалище, де би відбирався звалищний газ, де би були мінімізовані пожежі. Ну і, звичайно, щоб те завдання, яке ми ставимо, 2022 в місті з'явився, власне, сміттєпереробний завод, який би на багато-багато років вирішив болючу, насправді, і дуже важливу проблему для кожного містянина. Змін зазнала і програма термомодернізації будинків. Чому? Власне, ми 2 роки працювали за діючою програмою. Ми її ухвалили на початку 2016 року. Теж хороша якісна програма, яка дала нам можливість утеплити фасади 10 багатоповерхових житлових будинків. Отже, дала можливість мешканцям платити менше за теплопостачання. Крім того, програма дала нам можливість замінити вікна в під'їздах, утеплити цоколя і по деяких будинках навіть і утеплити дахи, знову ж таки, в багатоповерхових житлових будинках. Ну, але ми побачили, що механізм, який існував в попередній програмі, він занадто громісткий в бюрократичному сенсі і змушує заявників, як правило, це голову ОСББ або старших будинків, дуже довго і багато витрачати часу
на, скажімо, ті речі, які можна спростити. Плюс ця програма покладала фактично основний тягар на міський бюджет. І міський бюджет, теж маючи обмежений ресурс, не міг далі, скажімо, да, 10 будинків – це вже мало. Ми на наступний рік хочемо зробити 20 і так далі, і так далі. Для того треба було змінити механізм, і ми це зробили. Ми спростили, скажімо так, тепер оце ходіння по кабінетах для заявників, тепер чи правлінню ОСББ, чи голові ОСББ треба буде робити набагато менше зусиль. Ми зменшили навантаження на міський бюджет, бо тепер ми тільки відшкодовуємо частину. Ну і, скажімо так, переклали частину фінансового ресурсу на фонд енергоефективності, це державний фонд, який створений в минулому році, і на державний бюджет. Теж різноманітна кількість державних програм, на які передбачено кошти. Ми зможемо тепер усі ці джерела застосувати. Місто, фонд енергоефективності, державний бюджет, кошти мешканців і, скажімо, більшу кількість і швидше термомодернізуватися. Це заміна вікон, підвали, дахи, ну і безпосередньо утеплення, а також встановлення індивідуальних теплових пунктів для того, щоб заощаджувати. Ще одне рішення сесії – удосконалення порядку відшкодування коштів перевізникам за перевезення пільговиків. Як буде врегульовано це питання? Ну, я не можу сказати, що порядок відшкодування врегулює проблему повністю, тому що фактично, якщо взяти сьогоднішні реалії, проблема з перевезенням пільговиків – це одна з болючіших проблем в місті. Тобто є трикутник – пільговик, влада, перевізник. І всі три сторони об'єктивно не задоволені іншою стороною. Пільговик не задоволений перевізником, тому що йому відмовляють в пільговому перевезенні. Перевізник не задоволений владою, тому що він вважає, що якщо він перевіз пільговика, йому мають відшкодувати кошти, витрачені на перевезення. І він теж правий. Раніше це функція, яка стосувалася винятково держави. І держава, визначаючи пільги, бо держава дає пільги законом, вона мала відшкодовувати перевізнику. Фактично, починаючи з 16-го року, відшкодування, не регуляцію пільг, а тільки відшкодування поклали на плечі місцевих бюджетів, ще більше, на мою думку, заплутавши тільки ситуацію. Бо тепер місто Хмельницький на відшкодування за пільгові перевезення в усіх видах транспорту витрачає 65 мільйонів гривень. Це неймовірний ресурс, за який можна побудувати 3 дитячих садочки, до прикладу. Відремонтувати майже ту саму кількість доріг, які ми відремонтували в минулому році. Це фактично 10 кілометрів доріг приблизно. Багато-багато інших хороших речей зробити. Ми віддаємо їх перевізнику. Переважно це тролейбус, де їздить основна частка пільговиків. І 5 мільйонів віддаємо автомобільним перевізникам. Це маршрутки, автобуси і середньогабаритні автобуси. Ну, але ми не вирішуємо проблему, бо ми відшкодовуємо тільки 2, 3 і 5 місця. Перевізник, згідно законодавства, повинен перевозити ту кількість пільговиків, яка зайшла в транспортний засіб. Якщо це 10, значить 10, якщо це 20, значить 20. Але його можна зрозуміти, бо йому мала би держава відшкодувати за цю кількість. Вона цього не робить, ну і ми живемо в такому колі самообману. Вирішення цієї проблеми – це монетизація пільг. Це, скажімо так, дата формула, коли кошти йдуть за пільговиком. Це чітке визначення кола пільг, хто реально потребує пільгу на перевезення, і людина отримує кошти, і потім тими коштами розпоряджається. Вона хоче, їде раз в день. Вона не їде, вона витрачає ці кошти, можливо, на інші потреби. На жаль, держава таких кроків не робить і не дає нам можливості такі кроки зробити. Тому ми живемо от в такому цьому трикутнику самообману, коли всі незадоволені усіма, і на це витрачаються величезні кошти. Ми спробували, визначивши новий порядок, трошечки, скажімо так, дисциплінувати перевізника, посилити його відповідальність, а також простимулювати облік, покращення обліку пільговиків через валідатори, через GPS-навігацію і через в найближчому майбутньому, дасть Бог, запровадження електронного квитка, і в тому числі і квитка для пільговика. Ну і так само простимулювати великогабаритний транспорт, тому що тому перевізнику, який користується чи використовує на маршрутах великі автобуси, ми готові відшкодовувати більше, ніж тому, хто використовує малогабаритний транспорт. Також депутати затвердили єдиний вигляд тимчасових споруд. Коли чекати завершення упорядкування вигляду МАФів? Це процес, який ми минулого року розпочали. До речі, теж розпочали, радившись з громадою, вперше в Україні застосувавши механізм так званих публічних консультацій, коли ми цілі голосування і через мережу інтернет, через сайти, через СМС і через СНАП робили голосування, аби мешканці міста сказали, де вони бачать МАФи і якими вони бачать МАФи.
голосування закінчилось, у нас визначений вигляд малих архітектурних форм. Я скажу, що з 943 МАФів ми вже десь 10%, це майже сотня МАФів по місту, маємо в новому архетипі, в однаковому архетипі. І, наприклад, там біля автовокзалу номер 2 на зупинці Сілістра можна побачити вже зблоковані МАФи, які в одному вигляді. Тобто це вже не хаос різнокольоровий чи в різному матеріалі, це вже дійсно єдиний архетип. Цей архетип затверджений вже безпосередньо на сесії. Ну і далі це вже, так би мовити, тривала робота, коли в людини закінчується паспорт прив'язки, вона звертається, їй повідомляють, що тепер має бути отакого от вигляду. Людина його виготовляє, після того продовжується паспорт прив'язки. Ну і я думаю, що за той проміжок часу, коли будуть закінчуватися усі існуючі паспорта прив'язки, а це рік-два, ми повинні привести усі МАФи до єдиного архетипу і, скажімо, в місті, принаймні в цьому плані, все-таки навести порядок і зробити так, як воно має бути, а не повторитися той різнокольоровий хаос, який був до цього. Якщо говорити про зовнішній вигляд міста, не можу не зупинитися на ще одному рішенні, яке прийняли не на сесії, а виконавчий комітет. Воно стосується зовнішньої реклами та вивісок. Зупиніться на головних моментах. Власне, по зовнішній рекламі ми ще положення не ухвалили, воно зараз в стадії розробки. Це те, що стосується великої зовнішньої реклами, а саме типу білборд, рекламний щит. Ми наразі визначаємо правила, які ми хочемо запропонувати громаді. Ми маємо положення по малих рекламних об'єктах, це штендера, це, скажімо так, особливо центральна частина міста, де ми трохи порядок навели і частину демонтували. Ну, а те рішення, яке виконавчий комітет проголосував, воно стосується вивісок теж. Скажімо, та проблема, в якій величезний хаос в місті Хмельницькому, вивіски різного розміру, різнокольорові, різними мовами написання, різними шрифтами, різного місця розташуванню, невідповідності, симетрії, виглядам будівлі, кольором фасадів, порушення правил, скажімо, використання фасадів пам'яток місцевого значення. Саме для впорядкування було розроблено положення про розміщення вивісок, проголосоване одностайно членами виконкому, ну і тепер запущений процес. Тепер сформовані чіткі правила, яка має бути вивіска, в якому вона місці має бути розташована, якого вона може бути кольору, її співвідношення з фасадом, її співвідношення там з розміром будівлі і так далі. Ми маємо до літа провести роз'яснювальну роботу з усіма тими, хто використовує вивіски. Далі, власне, вже після, здається, 1 липня буде безпосередньо робота, хто не зрозуміє правил, хто самостійно не почне переробляти, почнеться вже робота, пов'язана з демонтажем, з штрафами, з протоколами, з адмінкомісією, знову ж таки, для того, щоб той хаос, який є в місті Хмельницькому, ліквідувати і впорядкувати вивіски по всьому місту. І на завершення нашої розмови декілька слів про продовження будівництва освітніх закладів. Ну, власне, ми активно після початку нового року продовжили усі ті розпочаті будівництва, які в нас були з минулого року. Фактично, буквально за кілька днів після нового року ми активно включились в будівництво навчально-виховного комплексу на Озерні. Робота кипить. Ми сподіваємося, що зможемо навіть до кінця року здати принаймні дитячий садочок, а школу здати в 2019 році. Ну і точно пусковим, так би мовити, об'єктом у нас буде дитячий садочок на Гречанах, робота кипить. Я думаю, що, власне, на квітень ми вже будемо мати завершений об'єкт, а з 1 вересня садочок візьме діток вже на повну потужність, і 1 вересня там вже буде лунати дитячий сміх, будуть займатися, гратися дітки, і садочок почне працювати. Крім того, ми, скажімо, починаємо будівництво садочка в Лєзнєво, продовжуємо реконструкцію прибудови до навчально-виховного комплексу номер 10, до школи номер 18, ну і починаємо будувати один з корпусів ліцею номер 17. Тобто роботи насправді багато. Я думаю, що будемо мати можливість наприкінці року показувати, знову ж таки, новозбудовані, нововідремонтовані об'єкти, які будуть служити на користь громаді. На цьому ставимо крапку. Дякую вам за розмову. Глядачам за те, що ці 15 хвилин провели разом із нами. Побачимось.